На годиннику 20:30 ви дивитесь новини у студії Ольга Тимуляк. Далі у випуску розкажемо про головні події середи, 1 липня, зокрема про таке. У Трускавці сьогодні відновили роботу санаторії та оздоровчі комплекси. І знову ж таки, санаторії самі вони мають відновити свою роботу, запустити своїх людей. Вони перед тим обстежуються, всі санаторії мають бути помиті, дезінфіковані, відповідно напрацьовані всі там правила перебування як персоналу, так і гостей. Авіакомпанія «Візеєр» відкрила у Львові базу літаків. З точки зору створення якоїсь інфраструктури транспортної, можливості комунікувати, рухатися, це дуже позитивно. Футболісти львівських «Карпат» не поїхали на виїзний матч до Маріуполя через нестачу грошей. Я підтримую «Карпати» та фінансово, там, не знаю, 100, 200, 300 гривень, скільки там можна скинути, щоб команда поїхала і дограла виїзд. У Трускавці від сьогодні дозволили працювати санаторіям та оздоровчим комплексам. Таке рішення прийняла комісія з надзвичайних ситуацій Трускавецької міської ради напередодні. Це зробила, би пом'якшити вплив на економіку через коронавірус. 70% бюджету Трускавця – це надходження з туристичної галузі. Як Трускавець розпочинає курортний сезон, Оля Дейнека знає. Тетяна Поперечна приїхала до Трускавця разом з сином з Кіровоградської області. Тут будуть 15 днів на оздоровлення. Зупинилися в приватному секторі. Перший раз приїхали з хлопчиком своїм. Нам дуже тут подобається. І ми задоволені, що потрапили в це гарне місто. В пріоритеті було здоров'я дитини. Нам потрібно було сюди приїхати, і ми, незважаючи на всі страхи, приїхали. Ми приїхали десь днів 10 тому, то було геть мало, а зараз побільшало трішки. Не скажу, що дуже багато, але трішки кількість людей збільшилась. До відкриття курортного сезону готуються санаторії та оздоровчі комплекси. Їм від сьогодні дозволили приймати гостей. Відкриття у нас заплановане на 4 липня. Всі заходи, які рекомендовані Міністерством охорони здоров'я і головним санітарним лікарем, будуть виконуватися нами. Тобто це масковий режим, соціальна дистанція, забезпеченість антисептиками, інформаційна кампанія, ІФА-тестування працівників. До відкриття тут повністю продезінфікують усі приміщення та протестують на коронавірус працівників. Також у нас в санаторії виділений окремий поверх в разі виявлення підвищеної температури тіла в наших відпочиваючих або ознаки ГРВІ, ми будемо ізолювати людей на цьому поверху до визначення і надавати, звичайно, тестування. Наша лабораторія дозволяє це робити, ми можемо робити і ПЛР-тестування, і ІФА-тестування. В обідньому залі буде дотримана дистанція між нашими гостями. Мінімум 1,5 метра між відвідувачами. Ми розсунемо столи, відмітки поставимо, і всі умови будуть дотримані. Дезінфекція, режим буде посилений. Також дещо відкоригують роботу медичного центру в санаторії. Між процедурами зроблять перерву, аби провести дезінфекцію, зокрема й таких мінеральних ванн. Враховуючи ситуацію з пандемією на COVID-19, у нас засоби дезінфекції забезпечені. Ми повністю. Засоби особистого захисту, так само медперсоналу, забезпечені. Поки санаторії готуються до відкриття, готелі Трускавця вже працюють. Ось цей готель відкрився тиждень тому. На вході усім вимірюють температуру, працівники у масках. А біля готельних бюветів нанесли відповідну розмітку для дотримання дистанції. Проте туристів у готелі наразі небагато. На сьогоднішній день ми приймаємо 50-60 людей. Це відповідно 10% від наших можливостей. Якщо порівнювати з минулим роком, то ми мали майже 100% завантаження. На жаль, є велика частина людей, наших постійних туристів, які зараз налякані. Налякані вони тим, що у Львівській області ніби вспишка, хоча це не відноситься до Трускавця. Налякані вони тим, що ріки виходять з берегів, хоча у нас так само ріки дуже далеко від нас, на жаль чи на щастя.
Тому, відповідно, і така невелика завантаженість. Міський голова Трускавця Андрій Кульчинський каже, дозволили працювати санаторіям оздоровчим комплексом через численні звернення керівників таких закладів і погіршення ситуації з наповненням бюджету міста. Звичайно, що не всі санаторії зразу сьогодні починають відкриватися, тому що це все пов'язано із транспортним сполученням. Чекаємо першого поїзда, які були відмінені вже кілька місяців, до Трускавця не ходять, за кілька днів мав би приїхати. Чекаємо, скільки людей приїде цим поїздом. І знову ж таки, санаторії самі вони мають відновити свою роботу, запустити своїх же людей. Вони перед тим обстежуються. Всі санаторії мають бути помиті, дезінфіковані, відповідно, напрацьовані всі там правила перебування як персоналу, так і гостей. Від сьогодні у місті також дозволили роботу спортивних залів, фітнес-центрів, спортивних майданчиків, дитячих атракціонів, стадіонів, басейнів. Окрім групових занять з кількістю більше як 10 людей. Ольга Дейнека, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львівщина. Заклади харчування у Львові працюватимуть не довше, ніж до 10-ї вечора. Так вирішили на засіданні міської комісії з надзвичайних ситуацій. За минулу добу на Львівщині виявили 143 нові випадки захворювання на коронавірус. Загалом в області підтвердили 5578 випадків інфікування. З них 800 пацієнтів одужали, 146 померли. Про це повідомила керівниця міського штабу з протидії коронавірусу Галина Слічна. У холодильнику залишаються 1050 зразків біоматеріалу у черзі на ПЛР-дослідження. У аварії на Золочівщині загинула 10-річна дівчинка. Це сталося сьогодні о 1-й годині дня у селі Підгайчики. Як попередньо встановили правоохоронці, на дівчинку наїхала вантажівка Івеку. Водію 33 роки. Обставини аварії з'ясовують. Про це повідомили у прес-службі обласного управління Нацполіції. На вулиці Дашкевича обвалилася частина нежитлового будинку. Впала стіна та частина даху двоповерхової будівлі. Це сталося приблизно у півдні. Ніхто не травмований, сусідній житловий будинок не пошкоджений. У міській раді повідомили, зараз розшукують власників будинку. Відомо, що є 4 співвласники будівлі. Будинок давно відселений, нежитловий. Слів органів влади приватизований. Провели обстеження, нікого немає, огородили територію. Обстежили сусідній будинок, немає ніяких явних ознак того, що він там, чи є тріщини. У Львівському аеропорту відкрили базу угорського лоукоста Wizz Air. Бюджетна авіакомпанія відтепер здійснюватиме польоти зі Львова до 17 міст світу. У липні вона відкриває 6 нових авіанапрямків зі Львова. Також сьогодні відновила прямі рейси зі Львова турецька авіакомпанія. Куди можна полетіти? Із нашого міста Оксана Цихоля з'ясовувала. Сьогодні до Львова прибув перший рейс компанії Wizz Air з данського Білунда. Цей авіарейс буде регулярним. Польоти зі Львова у містечко, що за 260 кілометрів від столиці Данії, здійснюватимуть двічі на тиждень – щосереди та щонеділі. У Львівському аеропорту відтепер буде база перевізника Wizz Air. В принципі, об'ємів було вже на 2. Зараз поки що 1. Тобто це дуже гарна така їхня ініціатива. Це означає, що це вже ми, якщо ми вже прийшли, то ми вже не надовго. Тобто, якщо вже базується живий літак, він завжди, це означає, що він прив'язаний до вже якимись великими об'ємами і гарними перспективами. Бюджетна авіакомпанія Wizz Air у липні відкриває 6 нових напрямків зі Львова. Двічі на тиждень рейси здійснюватимуть у Гамбург, Білунд, Лісабон, Щецин та Будапешт. Тричі на тиждень – у Таллін. Чим мобільніше населення, тим, звичайно, ефективніше розвивається підприємницька діяльність, це і потенційні податки, це і можливість прильоту сюди інвесторів потенційних. Тому це така інфраструктурний дуже важливий елемент. Воно не дає якихось прямих вигод, але з точки зору створення якої інфраструктури транспортної, можливості комунікувати, рухатися, це дуже позитивно. Також від сьогодні відновили прямі авіарейси зі Львова до Стамбула. Турецький авіаперевізник Turkish Airlines літатиме зі Львова 5 разів на тиждень. Єдиний нюанс дуже серйозний – це те, що поки що в Європу ми не можемо подорожувати як туристи. Тобто всі чекають того 15 липня, коли вже буде більше завантаженість. Фактично літаки на 30-40-50% зараз заповнені. Більше є прильоту, тобто приліт може бути 90, там 110 пасажирів, навіть літ є менше.
Львівський аеропорт вперше за час карантину почав приймати регулярні рейси 19 червня. Оксана Цихоляс, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. Від сьогодні в Україні за водіння під впливом алкоголю чи наркотиків водіям загрожує кримінальна відповідальність. До сьогодні це кваліфікували як адміністративне правопорушення. Тепер водій змушений буде сплатити штраф від 17 тисяч гривень і не зможе керувати автомобілем 3 роки. Назар Онисько далі. Патрульний інспектор, який виявляє об'єктивні ознаки алкогольного чи наркотичного чи іншого сп'яніння, повідомляє негайно слідчу оперативну групу та дізнавача. Санкція статті 286 за значком 1 передбачає штраф від 1 до 2 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що складає 17-34 тисячі гривень. Та позбавлення позбавлення права керування до 3 років. У вас було два екіпажі, я кожен звернує за дуже довго. Тест проходите чи ні? Спільну машину, ще є свідки. Нехай будуть. Є ще 2 свідки візьмемо. Мені не треба. Достатньо мені двох. Потрібно. Давайте я маю право. Ви маєте право. Останній раз. Маєте право відмовитися, я маю право брати огляд. Ось так спільно з патрульними працюють активісти організації «Підбуль Львів». Вони повідомляють про нетверезих водіїв, і патрульні їх зупиняють. Ось що каже керівник організації Микола Ільчук щодо кримінальної відповідальності за керування на підпитку. Таким чином патрульні, якщо виявляють нетверезого водія, вони не можуть вчиняти ніяких дій до того моменту, як приїде дізнавач з райвідділу слідчий і скерує водія на освідування. А згідно наказу, водія треба освідувати за 2 години. Підняття санкцій, суворість покарання не впливає істотно на ситуацію, бо більше воно взагалі і не змінює. Потрібні механізми превенції, які дозволять поліцейським виявляти та попереджати п'яне керування. Правозахисник Юрій Танасійчук вважає, що перед тим, як робити зміни до кримінального кодексу, потрібно було надати більше повноважень патрульним поліцейським. То йдеться про що? Нам треба було, якщо ми вносимо зміни в один з кодексів, там в даному випадку кримінальний кодекс, також і розуміти, як працює процедура фіксації стану алкогольного сп'яніння водія, які труднощі ця існуюча процедура там до 1 липня мала, якою вона стане після 1 липня, і як її практично реалізувати так, щоб кожна особа, яка вчинила злочин, не мала можливості під приводом затягування, від проходження медичного огляду, не мала можливості уникнути покарання. 17 червня Верховна Рада прийняла новий закон, який скасовує кримінальну відповідальність за водіння в нетверезому стані і знову кваліфікуватиметься як адміністративне правопорушення. Та цей закон ще не підписав президент України. За словами поліцейського Олега Береляка, від початку року патрульні зупинили близько 1500 нетверезих водіїв на Львівщині. Назар Онисько, Роман Стадник, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів. Футболісти львівських «Карпат» не поїхали на виїзний матч до Маріуполя. Причина – не вистачає коштів. Сьогодні підопічні Романа Санжара мали б зіграти поєдинок із місцевою командою. За 5 турів до завершення першості львів'яни перебувають на останньому місці у турнірній таблиці. Після відновлення чемпіонату підопічні Романа Санжара зіграли в нічию з футбольним клубом «Львів» 1-1. 29 червня на офіційному сайті клубу опублікували інформацію, що через брак коштів «Карпати» не можуть поїхати на виїзний матч із футбольним клубом «Маріуполь». Не секрет, що в клубі були тривалі фінансові труднощі. Ми рік виживали без фінансування. Зараз у «Карпат» буквально нема власних ресурсів та резервів для продовження життєдіяльності. Всі можливі варіанти вичерпані. Необхідна солідна дотація, адже карантинні форс-мажори ніяким чином не можна було передбачити під час формування і так урізаного та скромного бюджету. Виконавчий директор футбольного клубу «Карпати» Ростислав Ящишин. На офіційному сайті Прем'єр-ліги України підтвердили, що матч «Маріуполь-Карпати» скасували. Якщо львів'яни вдруге не вийдуть на гру, клуб виключить з чемпіонату. В соціальних мережах болівальники клубу ініціювали збір коштів для виїзду команди на матч з Дніпром-1. Я підтримую «Карпати» та фінансово, там, не знаю, 100-200-300 гривень, скільки там можна скинути, щоб команда поїхала і дограла виїзд. Якщо ми вже маємо вилетіти з Прем'єр-ліги, то давайте ми вилетимо по спортивному принципу. Програємо всі матчі, будемо боротися за наступного року за вихід у Прем'єр-лігу з першої ліги. Але скидання грошей, я вважаю, що це не зовсім правильна позиція.
Я вважаю, що клуб має допомогти тими фінансами, які є зараз, щоб команда дограла чемпіонат. Тарас Павлів більше 20 років підтримує Карпати. Тарас відвідав більше 100 виїзних матчів зелено-білих. То, по-перше, молодість моя, ясно, найкращі часи. Там 100 виїздів, як мінімум, за футбольний клуб. Але зараз, мені вже давно було стидно за такі речі. Постійно були речі, які там ставлення Карпат, як якогось чогось вищого, всі решта, як футбольного клубу. Зараз ставлення, що всі нам винні, завжди воно було, що всі нам винні і давайте нам то землю, то гроші. Понад каже, що винуватцем такої ситуації в Карпатах є керівництво команди. Власник, Петро Петрович, і там підставні люди, нібито власник зараз Малійчук, який... Я думаю, що всі прекрасно розуміють, що ніякого продажу не було. Може, і щось там якісь... вся команда зараз поділена, база окремо, футбольний клуб окремо, бренд окремо, школа окремо. Що там купив Смолійчук, ніхто не знає. І оскільки він не хоче виходити на зв'язок, ніхто теж того не знає. Цей сезон для львівських Карпат буде останнім в прем'єр-лізі. З наступного року буде оновлена команда, каже спортивний журналіст Богдан Тимовчак. Наскільки в мене є інформація, відродиться, вона почне свій шлях або з аматорської ліги, або з другої української ліги. Принаймні зараз Олег Смолійчук активно веде перемовини з певними президентами клубів про те, щоб Карпати стартували на місці однієї з команд другої ліги. Львівські Карпати покинули двоє футболістів – Владислав Дубінчак та Василь Прийма. Після 24 матчів в активі львівського клубу 15 залікових очок. Ярема Чуйко, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів. Це всі новини на сьогодні. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Дивіться новини на UA Львів завтра о 17:00. Дякую, що з нами. Затишного вам вечора.